Вітам, вітам сердечно. І так, діші, хоче нарешті почати розмову з вами о тим магічним оцеані всіх можливостей, о тим чудовним оцеані. Ну, існіє це оцеан, існіє це срюдла обфітості, яка тікне не дуже далеко від нас, навіть тікне через нас. Але ми часами не потрапимо. О, зараз покажу каме. І так, що то за... Ідемо, комусіньки. Комуськи дуже тяжко йти. За холодно, мінус 8 ступеней. А домуся, може, ми далеко не бендемо йти з ній? Раз так холодно. Може, на лапках у неї там кульки снігу? І так, той чудовний магічний оцеан, який я мовила, він плине навіть через нас. Тільки ми повинні дозволити, повинні увірити його існіння, повинні навчитися відвертатися. Що там Кама очікує? Камуся очікує комусінька. Ну, йдемо, кохані, йдемо. Їй трошки тяжко, домуся, може, пійдемо з поворотом вже. Ну, давай ще трошечки далеко. І повинні відвертатися на той оцеан. Ну, афітості, благості, то є такий срюдла оцеан, то є самодобро. Тобто, то оцеан позитивної енергії. І якщо ми навчимося передовшим позитивно мислити, але не тільки, научимся тим умієнтностям, навіть люди, які не дуже позитивно настроєні, вже давним-давно, можливо, якось інтуїтивно навчились відвертатися на то срюдло, підлончатися до нього. І якщо ми підлончимося, якщо ми будемо в тим срюдлі, то наші мажені всі можуть найефективніше, дуже швидко реалізуватися. Життя наше може стане дуже гармонійно укладатися, а найважніше, ми будемо мати задоволення і радість. Комусь невольно там. І так то. Найшибша дорога до того срюдла, то дорога радості, вдячності і милості. Якщо ми направда в то увіжимо, зрозуміємо, що якщо потрапимо регенерувати у себе радость, задоволення, щастя, то ми швидше подлончимося під то срюдло обфітості. І так, оглядами, навіть ту, в полю. Для чого? Для того, що не так і маємо заклуцення. Вже все для нашої істоти. Ми відверті на ту чисту енергію. Енергію творення. Енергію, ну, позитивну енергію. Енергію благості. О, там далеко. Такі почуття. І так. Може так бути відочно. А яке сонце. Там Кама іде комусь. Тримайтеся, мої дорогі.